трапився на цій доріжці. Середня глибина тут 2,5 метри, але вона ледь не стала смертельною для однієї із відвідувачок. Коли дівчині стало зле, вона одразу зупинилася і трималася за бики. Свідки кажуть, що рятувальники довший час не звертали на неї уваги. Прибігла медсестра з якоюсь баночкою маленькою, вона почала плюювати і розтирати її лице. І це все була медична допомога, яка була надана. Потім я почала говорити інструкторам, будь ласка, викликайте швидку, я вас прошу. Нашого лікаря? Тут не треба лікаря. Адміністрація аквапарку цю інформацію спростовує. На протязі хвилини дівчинки витягнули з басейну, надали їй першу медичну допомогу. Відразу паралельно була викликана карета швидкої допомоги. І на 10-й хвилині дівчинка, вже отримавши першу медичну допомогу медичного працівника аквапарку «Пляж», дійшла сама до машини швидкої допомоги і була направлена в лікарню. Свої слова працівники розважального комплексу підтверджують відео з камери спостереження. Зараз дівчинка отут знаходиться, зараз до неї мама підпливає, звертається до рятівника. От він підійшов, що їй погано, щоб покликати медпрацівника. Зараз потерпіла в лікарні, говорити на камеру відмовляється. Стан дівчини, за словами медиків, стабільний. Вони кажуть, що потерпілі далась в знаки її хвороба. І з відпочинком на воді такий випадок не пов'язаний. Влітку в аквапарку буває до 500 відвідувачів щодня. На них 15 рятівників-інструкторів і одна медсестра. Юрист Ірина Бабій пояснює, уся відповідальність за безпеку відвідувачів такої установи лягає на плечі керівництва закладу. Коли ви переступаєте межі такого розважального об'єкту, весь комплекс по наданню якісних, безпечних послуг покладається саме на посадових осіб даного підприємства. Якщо відвідувачі не отримали вчасної допомоги або вважають послуги закладу неякісними, вони мають право поскаржитись до адміністрації закладу або навіть звернутися до суду. Роксолана Восколова, Ірема Мединський, огляд дня, телеканал ZIK.